Вас вітає програма «Влада і громада». В ефірі студія Черкаської обласної державної телерадіокомпанії. І дозвольте вам представити нашого гостя. Це народний депутат України Микола Томенко. Микола Володимирович, вітаємо вас. Вітаю. Микола Володимирович, літо. Час традиційних відпусток. Верховна Рада працює? Принаймні, депутат Томенко працює, я так розумію. Я працюю, я сподіваюся, що ми знайдемо алгоритм, який дасть можливість нам, коли виникає системна проблема, яка вимагає реакції парламенту, щоб ми дуже оперативно змобілізувалися, працювали. На сьогодні виглядає ситуація таким чином, що на цьому тижні можливий один день засідання, хоча я ставлюся критично до цього, тому що у нас так, коли традиційний пленарний тиждень, то або вожді 3 години сперечаються в кабінеті голови Верховної Ради, і сесія не починається. А треба, щоб вона працювала, може і заступник голови Верховної Ради вести. Значить, або не домовилися, значить, і не прийняли жодного рішення. А потім, як сесія закінчується, говорить, Боже, ми нічого не прийняли, давайте ми зберемося один день там на наступній сесії. Наступний тиждень, так само, як я, в округах робота і чи в комітетах робота, треба теж працювати. Тому мінімум через тиждень буде сесійний тиждень до там виходить 12, 14, 18 липня. Як мінімум, я думаю, ще один тиждень треба закладати під кінець липня, оскільки достатньо багато питань, які ми не встигаємо вирішити. А серпень буде, очевидно, в режимі такому, бойовому, як ми в минулому році робили, що ми дамо право в будь-яку хвилину забрати сесію в разі необхідності, якщо треба буде розглядати якісь питання. А сесія не буде закриватися, тобто вона буде діючою до 2 вересня, щоб не ускладнювати проблему з позачерговою сесією. Процедура організації позачергової сесії набагато складніша. Тобто фактично це буде сесія, яка буде працювати в режимі там фракцій чи комітетів, і заздалегідь, якщо виникає питання, там на початку серпня, чи там середині серпня, ми будемо збиратися. Але треба липень допрацювати поки, і от липні, здається, мені, ми вже дійшли до такої пікової ситуації, яку я кажу, що протягом року складалось враження, що багато якби очільників країни, чи людей, які радять керівникам країни, от жили в системі так званого керованого хаосу. От вони думали, що значить, хай цей хаос іде, значить, коли не виходить економіка, можна сказати, що це там Росія і Путін. Да. Коли не виходить, там боротьба з корупцією, теж знайти якусь причину. Коли треба буде рейдерським шляхом захопити бізнес якогось свого конкурента, значить, то з балаклавами хлопців можна допустити. Але можна 10 разів в балаклавах запустити, потім в балаклавах люди почнуть грабувати того, людей. Хто захопив. Значить, і твій же бізнес буде. І більше того, як в Києві вже в балаклавах будуть підпалювати машини і грабувати. Бо ступінь пограбування крадіжок виросла в геометричній прогресії в Києві по всій країні. Тому, очевидно, а не використовувати треба незаконні методи, а їх заборонити і виконувати цим закон. І от я, щоб підтвердити непросту ситуацію, зараз створив прецедент, може для багатьох він був несподіваний, я хочу пояснити цей прецедент, що я дуже багато, і ми в студії неодноразово говорили про те, що нам треба наводити порядок в економіці, треба навчитись заробляти кошти, а не годувати сусідні держави і працевлаштовувати людей. І от цей наш законопроект, який 10-річний мораторій мусив вести на вивіз лісу-кругляка, насправді він не заборонений, бо ми розробили механізм, як тут створювати робочі місця, як це дерево переробляти і так тут, далі. Ну, от вам приклад скажу. От я, друзі, запросили в Чигиринському районі, підтримав себе і сім'ю на зиму грибними запасами, білих грибів і так далі. І от ми ходимо і дивимося, ну, сухостою, і скільки поваленого або цих гілок, все закидано. Воно ж нікому не треба. Значить, ми дуже велика, багата країна, нам треба російський газ і так далі. Ну, всіх цивілізованих країнах розроблена система твердопаливної щепи, типи і так далі, і так далі, де місцеві жителі зацікавлені забрати і здати це, отримати гроші, і на це потім буде зимою опалюватися школа, ФАП там і так далі, і так далі. Тобто ми ж повинні переводити на систему не російського газу, а на систему твердопаливного. Внутрішні резерви да. Шукати. І народ, а народ як? Значить, ну, уряд пролобіювали, очевидно, фінансово. Уряд запропонував заветувати наш законопроект.
Але я був переконаний, і президент нас переконував, і мене особисто переконував, що законопроект він підпише, не дивлячись на тиск там і певних країн, там Китаю, там Польщі і так далі, які на цьому заробляють, отримуючи наш ліс, а потім продаючи нам уже готову продукцію. І сталася така оказія, значить, що в нас по закону, по Конституції, якщо 15 днів президент не ветує законопроект, то голова Верховної Ради зобов'язаний опублікувати і так далі. Значить, от уже, щоб ви розуміли, пройшло майже 70 днів. Що це означає? Що голова Верховної Ради України, ну, власне, адміністрація президента, апарат, 70 днів порушують Конституцію. Навіть не регламент, Конституції, 94 статтю. І я, щоб трошки на місце поставити всіх наших вождів, що не можна закликати жити по закону і по Конституції, а самим порушувати. Я звернувся до Вищого адміністративного суду, уже позов прийнятий, з позовом. Я нікого не хочу кудись посадити чи поставити. Моя вимога дуже проста – виконати Конституцію, оприлюднити закон. Щоб закон почав працювати, ми почали відроджувати деревообробну галузь, зупинили мафію, вивіз несанкціонований ліс за кордон і почали створювати нормальні деревообробні підприємства, установи, дай Бог, меблеві комбінати і працевлаштовувати людей. Повертатися до своїх традицій. Да, і те, що ми завжди робили. Тому я сподіваюся, що поки адмінсуд, враховуючи літній період, засідання не призначить. Я сам буду доповідати на цьому засіданні з позовом. Я вважаю, що я добре знаю конституційне право. І як професор університету, і як досвідчений депутат, і змушу переконати наших очільників, що Конституцію треба виконувати. Бо якщо вони не будуть виконувати, то і громадяни не будуть виконувати. І це ж поширюється оця історія цього хаосу, умовно кажучи, некерованого, да, що виглядає таким чином. От якщо ви не виконуєте Конституцію, то смисл тоді вносять зміни до Конституції, значить, що от ми як несемо зміни до Конституції, тоді буде щастя добре, і так далі, а зараз не буде. І я вам скажу, що і процедура внесення змін до Конституції мене теж трішки стурбувала, тому що, як мінімум, дві позиції є, які ставлять під сумнів, на мою думку, те, що 300 голосів ми наберемо. І це теж проблема, що президент довірився якійсь групі юристів, які це запропонували. Дві тези принципово важливі. Ця історія з інститутом префектів. От сьогодні голови обласних адміністрацій, щоб ви розуміли, не мають таких повноважень, як закладено в префекті. Тоді виникає питання. Ми кажемо, що ми обласні адміністрації районі розпускаємо, що створюємо виконкоми, а префект від імені української держави контролює за виконанням законів. Тобто він не має власних функцій. А як же тоді норма Конституції, яку пропонують, що префект на території, наприклад, Черкаської області видає укази розпорядження обов'язкові для всіх. І правоохоронних, там, і обласної ради, і так далі. Так хто тоді то старший? Необмежені взагалі якісь можливості. Звичайно, обласна рада приймає ті рішення, які регулюють відносини на території області. Якщо обласна рада делегувала обласній адміністрації, обласна адміністрація, а обласна рада її контролює. А префект виходить, значить, він стає набагато сильнішим, його ніхто не контролює. Тобто, якщо голову обласної адміністрації можна викликати в обласну раду, можна недовіру висловити і так далі, а префекта нічого не можна з ним робити. І всемогутній, виявляється. Ну, як кажуть в Верховній Раді, значить, такий смотрящий, значить, буде з області, то до чого ж ми, яке ж місцеве самоврядування? І більше того, він може зупинити будь-яке рішення органів місцевого самоврядування і звертатись до суду. На території, так? На території. Звертатись до суду. Добре, поки суд це розбереться, він вже зупинив це рішення. Тобто, це перша позиція. І друга позиція, яка критикується і експерти, і фахівці, право президента розпускати або фактично призупиняти повноваження рад громад, якщо вони будуть створені, обласних і районних рад, якщо там є якісь позиції. Потім Конституційний суд розглядає, якщо Конституційний суд приймає рішення, що дійсно незаконне було рішення прийняте, тоді ми в Верховній Раді призначаємо дострокові вибори. Але в мене питання. Ця процедура може рік сягати. Значить, таким чином, наприклад, от немає, не буде Черкаської влади, районної чи Черкаської обласної ради. Які причини в проєкті Конституції? Територіальна цілісність, зазіхання там на державу, я це підтримую. Але є, наприклад, там порушення Конституції. От я вже проводив приклади. У нас те, що є якісь платні послуги в школах чи в цьому, це ж порушення Конституції. Чи в лікарні? Значить, от можна районну раду розпустити, що вона порушує Конституцію. Загроза національній безпеці. Що таке загроза національній безпеці? Є 20 різних варіантів, як це можна пояснити. От загроза територіальній цілісності і там заклик до виходу, складу держави і так далі, я це розумію. А оці два терміни не зрозуміли. Таким чином, це теж зараз критика на адресу президента, що значить, він занадто великі повноваження має, які суперечать ідеології парламентсько-президентської республіки. Тому мій підхід є такий на сьогоднішній день. Перед тим, як
ми в Верховній Раді, значить, будемо розглядати. Ну, 226 це може бути, бо це ніби початок. Але якщо ми хочемо не просто погратися у конституційну дискусію, а завершити 300 голосів, ми ще раз публічно повинні пройтися по вразливих точках. І все-таки, якщо ми пообіцяли сказати, з одного боку, місцева громада має 100% вплив на прийняття рішення, а президент дійсно контролює ситуацію. Не дай Бог, якийсь сепаратистський, так мовити, момент. Тут я погоджуюся, але не можна ставити залежність від загрози розпуску, ну, щоденну, побутову, як так сказати, діяльність. Так, тому так. Я думаю, що це історія з префектами майбутніми і історія з повноваженням президентами, ці історії, які треба розв'язати до початку конституційного процесу, бо ми повторимо історію з Кучмою там, і всіх інших, що в першому читанні голосується, а коли в цілому Конституція не приймається. Тому я думаю, що не варто входити в процедуру змін до Конституції, якщо ми не розуміємо, як вони завершаться. Микола Володимирович, багато, власне, на дискусії наразі відбувається у територіальних громадах, в обласних центрах, на телебаченні і взагалі навіть серед звичайного населення щодо реформи. Я маю на увазі адміністративну територіальну реформу. Минулого разу ми з вами говорили про те, що існують кілька проєктів цієї реформи і, власне, хотілося поцікавитися, яка зараз ситуація, чий проєкт, скажімо так, перемагає і які перспективи. Ну, дивіться, є певні зміни на краще. Є в тому сенсі, що почалося розуміння, що це не може бути цей проєкт урядовий, чи насаджений і так далі. Є. Угу. Це перша позиція. Вже всі заявили, і прем'єр, і президент, що триматись треба лінію добровільності і так далі. Але це так само, от я цю тезу про некерований хаос, значить, переношу, тому що як десь активніша громада, то вона відстояла, чи сільський голова активний. Так. А де не активно, то їх об'єднали. От подивіться, я подивився останній варіант. Там, в Чорнобаївському районі, де я народився, угу, 7 громад зберігається. А є деякі райони, по-моєму, Канівський, 2 чи 3 громади. Є райони, де взагалі 1 чи 2 громади. Ну, друзі, ну це ж вже не керований хаос в тому плані, що а як же люди будуть жити, як вони будуть комунікації, адміністративні послуги, стану інфраструктури. Тому я залишаюся на своїй позиції. По-перше, треба поспішати повільно. По-друге, чітко формалізувати, щоб не було суб'єктивізму. От найбільше суб'єктивізм, що, наприклад, там, ага, от Томенко, значить, він підняв шум, то там в такому-то районі більше. А те, що ми не підняли, то не від шуму повинно залежати, а залежати від раціональних речей. Чітка позиція, які кількісні параметри громади, який мінімальний бюджет, яка територія максимальна, де люди можуть добратися, щоб вирішити адмінпослуги. Значить, яка доля там лікарні, ФАПи, школи і так далі. Тільки після цього людям стане зрозуміло. І найважливіше, не так, як уряд каже, що от як ви не об'єдналися, у нас там є гроші деякі. Ну, це вони там самі заробили, напевно, Кабміні, значить, ці гроші. Це гроші де вони взялися? Вони або бюджетні, або кредитні. Значить, якщо у вас гроші, то спочатку дайте і покажіть, як краще буде жити в цій територіальній громаді. А ви кажете, що ну, якщо ви сьогодні не створюєте, то ми вам нічого не дамо. А от як створите, то дамо. А коли ви дасте? Під що ви дасте? Тому спочатку треба проінвестувати, як це буде цей капіталізм людським обличчям, значить, виглядати, а потім люди побачать. І вони скажуть, дійсно, бачите, напевно, нам, якщо ми 3 села в нас, значить, це не так вигідно, як 5 сіл в одній громаді. Тому я думаю, що паралельний процес повинен йти. Далі дискусія і принцип добровільності, і, звичайно, інвестування в ці проекти, щоб на руках можна було на пальцях показати, що це вигідніше. Тоді, я думаю, що ми можемо... Не буде такого людського супротиву, скажімо так, коли люди побачать, що звичайно, це дійсно? Звичайно. Що це дійсно? Тому я думаю, що не можна ставити жодних дат. Це помилка урядова, що вони кажуть, до того, невідомо, до якої дати. Цей процес сам підкаже, як він піде. Тим більше, що ми ж розуміємо, що сьогодні, якщо вибори 25 жовтня, то вибори будуть зараз проходити під діючу адміністративну систему. А вже коли відбудуться зміни до Конституції, і, до речі, при кінцевих положеннях проєкту Конституції, який президент подав в Верховну Раду, там і зафіксовано, що як ці реформа пройде і повноваження будуть іншої Конституції, то тоді наступні вибори в жовтні 2017 року. Тобто, фактично, як я це розумію, що логіка, що нам треба оцей дворічний період пройти. Організаційний, реформаторський, так мити, а тоді вже переобрати під нову систему. Тому я ще раз кажу, що це, ну, якби глупість
під ці вибори, от підігнати під ці вибори і вже вибирати під ці вибори. Я вважаю, що це можна зробити пілотні якісь проекти, хто готовий, де якийсь, де якийсь район готовий, давайте подивимося. Деяка область готова, подивимося. А загально все-таки це робити вже під вибори 17 року. Микола Володимирович, ну, власне, от зачепили вже ми тему виборів, навіть неозброєним оком зараз можна помітити, що вибори наближаються. Я маю на увазі кількість бікбордів і, власне, кількість появи на екранах наших провідних, скажімо так, політичних лідерів і так далі. От що ви сказали стосовно місцевих виборів? Вже майже зрозуміло, що вони будуть відбуватися за старою системою. Чи, власне, варто очікувати якісь зміни? Ну, залишають, я кажу так, 51 стара система, 49 нова, значить, хоча нова, ніхто достеменно не може розібратися перед природою цієї нової системи, наскільки вона ускладнена по підрахунку, навіть я, значить, непростій ситуації дивлюсь на неї. Тобто нам треба зараз таким чином зробити. Вибори треба провести за будь-яких обставин і пояснити, що вони важливі. І другий момент, звичайно, треба зробити так, щоб це були авторитетні люди, які вирішували питання. Не так, як в Черкасах, що одні депутати за одне, мер за інше, а Черкаси страждають. Тобто це мусить бути такий підхід конструктивний, вже навіть не політичний. Що ви думаєте там про Путіна? Ну, про всій повазі. Чи про Порошенка? Це другорядне питання. Важливо, що ви думаєте, як в Черкасах, чи в Каневі. Активізувати життя громади, правда? І в Драбові, як зробити, щоб можна було би ці проекти, про які люди мріють, щоб вони були фінансово підтверджені. Як дороги зробити, як ще що зробити. Тому я сподіваюся, що все-таки вдасться переламати ситуацію, якщо хочете, значною мірою таку деполітизовану дискусію провести на місцевих виборах, бо тут заяви, от у нас модно. Ми прийняли заяву, засудили там Путіна. Це хороша справа, що ви в селі засудили. Ну, краще ви в селі дорогу зробили і поремонтували школу. Є кому засудити Путіна. Тому, якщо от переформатовані місцеві вибори будуть те, що ми обираємо, скажімо, мера, а в нього така програма, то, значить, хто його підтримує, а другий підтримує іншого мера з такою програмою, що прийшов міський голова, і вже в нього більшість була, і вже чітка програма, і не було ніяких несподіванок. Значить, в обласну раду прийшла теж команда, говорить, ми такий спосіб працюємо. І так далі. Тому, не дивлячись від того, чим закінчиться дискусія про виборчу систему, все-таки, я сподіваюся, щоб ми не перетворили це ще, от наш про який хаос ще один некерований, я казав, і під час місцевих виборів. Щоб він не посилився, головне, Микола Володимирович. Повертаючись до наших місцевих реалій, власне, сталася така неприємна подія у нас в Черкасах, я маю на увазі пожежу в театрі. Власне, я знаю, що ви теж переймалися цією проблемою, як допомогти, як відновити і так далі. Можливо, поділитися своїми планами. Перше, звичайно, треба об'єктивне розслідування, тому що дуже багато тут таких суб'єктивістських речей. Я не хочу входити в деталі цих конфліктів, там забудовники, прокуратура і так далі. Законність, незаконність. Тобто сталося, ця трагедія сталася, треба чітко знати. І я з генеральним прокурором і міністром внутрішніх справ надіслав запит. Сподіваюся, що вже під контролем Києва таке розслідування відбудеться, і ми отримуємо інформацію. Більше того, я вам скажу, що в даному випадку ж пожежна складова, і це сфера відповідальності мене, як голови комітету з питань екологічної політики. Якщо так стане, то я готовий на комітеті заслухати це питання, щоб розуміти, що відбулося. Тепер, відбулося, розслідуємо, але треба думати, театр повертати. От досвід нашого життя українського показує, що якщо так далі буде йти, то що всі будуть заявляти, що вони вибивають гроші, значить, і грошей тих буде збільшувати з кожним днем, і невідомо, хто їх буде освоювати, це закінчить тим, що народ залишиться без театру, а ділки хтось всякі з грошима залишаться. Тому мій підхід є такий. Сьогодні треба зразу створити всерідну громадську наглядову раду із представників колективу театру, із авторитетних людей Черкащини, які почнуть вже з наступного дня працювати. Перше, обговорювати проекти. Які є проекти? Значить, хай пройде такий конкурс проєктів і так далі. Далі, значить, ми дивимося на систему фінансування. Система фінансування однозначно повинна бути, так мовити, мультиплікаційна. Тобто, з однієї держави не витягнемо ми з уряду всі гроші. Дай Бог, щоб якусь частину. Отже, уряд ми беремо, обласна рада беремо, міська рада беремо і так далі. Якісь меценатські речі і так далі. І кожна копійка повинна цієї наглядової ради розглядатися, дивитися. Хто це буде робити, значить, відповідно, конкурс тільки за участю цієї наглядової ради. І якщо хочете, це повинна бути от своєрідна така народна будова.
Значить, може, це й не модно для капіталізму, цей термін, але суспільство і громада мусять проінвестувати і жорстко контролювати, як це це відбувається. Тільки такий шанс я бачу, що це може бути зроблено. Якщо ми будемо робити заяви, сказати, там ми уряду скільки, а від уряду скажуть, що тільки фірма така-то, а там ще хтось такий, то це погано закінчить. Тому я думаю, що, як казав класик, що це справа відновлення театру, значить, справа кожного черкащанина і того патріота Черкащини, який за це вболіває. Якщо кожен залучиться, я думаю, що шанси є це зробити. Бо, ну, дійсно, театр Шевченка в центрі міста, біля пам'ятника Шевченка, це ганьба буде, якщо цей звалище і цей, так мовити, пожежа буде символом Черкас. Микола Володимирович, дякую вам за розмову. І, власне, хотілося побажати вам теж успіху, натхнення, і щоб всі ті проблеми, всі ті проекти, над якими ви працюєте, щоб вони успішно розрішилися, тому що вони все рівно на благо українського народу. Я це знаю, що ви дбаєте, вболіваєте, і дай Бог, щоб у вас все вийшло. Шановні телеглядачі, ви дивились програму «Влада і громада». Гостем нашої сьогоднішньої програми був народний депутат України Микола Томенко. На все вам добре.